Слов'янське комунальне підприємство «Водознижені» впевнено заявляє про якісно виконану розчистку доріг. У підпорядкуванні колектива більше 300 кілометрів асфальтових доріг міста. Усі на сьогодні приведені до ладу. Різниця із тротуарами – разюча. Автошляхи без снігу, тротуари подекуди без підсипки. За словами керівника «Водознижені», встигнути провести розчистку було складно лише у дні сильного снігопаду. Далі 8 одиниць спеціалізованого транспорту та цілодобове чергування співробітників дозволили впоратись із наледнями і далі підтримувати автошляхи в належному стані. Виконують роботу основні, коротше, снігоочистительні, поливомоєчні. Чотири у нас поливомоєчних, дві азбочки поливають розсолом, дві КДМ-ки, поливомоєчна машина і поливомоєчна машина з лопатами. Три одиниці у нас трактора. Грейдер ми в цьому році, коли було наледне, тогда запускали несколько раз. То есть у нас 8 единиц с резиновой лопатой справляется. Невід'ємною частиною успішного виконання задач є наявність підсипкового та інших матеріалів – піскосоляної суміші, соляного розсолу. Город нам допомагає, наприклад, в прошлому році виділяли гроші на закупку піскосоляної смісі. Пісок ми покупаємо в Красному лимані, в кар'єрах, а соль – Солідара. Сурзавод розсол. Згідно розрахунків підсипкових матеріалів, водозабезпеченню вистачить на весь сезон. Є навіть можливість дещо допомогти колегам-комунальникам – розчищати дороги мікрорайонів приватного сектору, де ЖЕКів чи ОСББ немає. Термоетажні дома – там ЖЕКи, СМД виконують роботу. Основні ЖЕКи, СМД, я так зрозумів, що нічого не роблять. Возле їхніх домів теж ЖЕКи працюють, я бачив. Ті, де частні сектори, мимо частного сектора проходять пішохідні дорожки, ми при можливості завжди посипаємо. Свою допомогу ЖЕКам керівник водознижені називає періодичною, адже і прямих задач вистачає. І якщо ви вважаєте, що будь-яка асфальтова дорога Слов'янська далека від статусу «чиста від снігу», можна звертатись за телефонами на екрані. Сулейман Фарзалиєв обіцяє впоратися із заявленими проблемами у той же день.